Політика є на телеканалі Рада. Панове, вітаю всіх вас і дякую за вашу увагу. Далі говоримо про житлово-комунальну сферу. Скільки нам доведеться платити у новому опалювальному сезоні за газ, електроенергію та водопостачання? На що варто звернути увагу в платіжках і чи отримуємо ми всі послуги, за які сплачуємо? Нещодавно українці почали скаржитися на те, що їх переводять на новий тариф на газ, який на 50% дорожчий. Їх про це не повідомляють. Тож давайте з цим розбиратися. І хто такий, що то таке постачальник останньої надії, будемо говорити разом із нашою гостею Кристина Нено, експерт у сфері ЖКГ. Пані Кристино, вітаю вас. Доброго дня. Перед тим, як ми розпочнемо розмову, я хочу, аби ми послухали коментар прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Прошу. Ми не плануємо, що тарифи на тепло і гарячу воду цього опалювального сезону будуть змінюватись по відношенню до минулого опалювального сезону, тобто ми не плануємо підвищень тарифів. Ціна газу в світі і в Європі виросла до 20 тисяч гривень за метр кубічний. НАК «Нафтогаз» як соціально відповідальна компанія запропонувала за відповідною постановою уряду річний продукт для громадян, який зафіксований на рівні 7 гривень 96 копійок, що відповідно захищає українських споживачів від коливань ціни на газ на європейських біржах, європейських хабах. Відповідно, ціна газу для теплокомуненерго, запропонована для потреб населення, складає 7 гривень 42 копійки. Тобто також зафіксована і цього опалювального сезону дозволяє фактично не піднімати тарифи на тепло і гарячу воду органам місцевого самоврядування. Тож, пані Кристино, скажіть, будь ласка, розберіться, допоможіть нам у цьому. Кого переводять до постачальника останньої надії, у якому випадку? І чому відбувається наступне? Підвищення, за словами очільника уряду, ми не плануємо. Однак в той же час у світі ціни зашкалюють на блакитне паливо. Дивіться, 1 серпня 2020 року в Україні запрацював вільний ринок газу. Тоді споживачам було запропоновано можливість і, скажімо так, обов'язок обрати собі постачальника газу, незалежно від того місця, де він проживає. Тобто може проживати в Полтавській області, а обрати постачальника з Закарпатської області. Коли був запущений ринок газу? З 1 серпня, так? З серпня 2020 року офіційно він запрацював. Тоді споживачі почали обирати собі постачальників. Ті, хто не обирав, продовжував отримувати послуги від тої газопостачальної компанії, яка надавала їм до цього. Потім, ми всі пам'ятаємо, були протести, оскільки ціна у нас виросла, втрутився уряд, зафіксував максимально допустиму ціну. Воно тривало до травня місяця. З травня уряд сказав, вибачте, але це ринок вільний, ми не маємо права сюди втручатися і регулювати, диктувати вам ваші ринкові умови. Ну, це логічно. Усунулися, і у нас вийшло, що 68 компаній почало реально роботу ринку. Були різні цінові пропозиції, там 6 гривень було, 5 гривень, було і 15, було і 13, різні варіації були. Але оскільки у нас ринок, і він прив'язаний до європейських хабів, відбулося здорожчання. Тому урядом тоді було запропоновано ввести річний тариф. Державне регулювання вони тоді. Так, проводили. Знову частково втрутились і запропонували, будь ласка, компанії, надайте річний тариф, тоді населення зможе обрати собі будь-якого постачальника і цілий рік спати спокійно. І знати, що ціна може здешевшати, але вона не може здорожчати. Це було прописано чітко. Ті, хто не обрав, він мав місячний тариф. І на сьогоднішній день він так само має цей місячний тариф. Різниця там навіть удвічі, утричі є різні ціни. Якщо, наприклад, НАК «Нафтогаз» дав 7 гривень 96 копійок з ПДВ, але без ціни розподілу, то є компанії, які надають 19 гривень, я вже бачила, є 13 гривень. Повертаємось до постачальника останньої надії. Ті, хто не уклав договори або з якихось певних причин, постачальник газу перестав до їхньої оселі, домогосподарства постачати газ, вони автоматично переведені на постачальника останньої надії. Це той же НАК «Нафтогаз».
І ті люди, які просто не змінювали собі постачальника. Так, що їм потрібно початку зробити для цього, щоб вийти з цього положення? Їм потрібно відкрити будь-який сайт газопостачальної компанії, або є інші варіації, де є збірна інформація, Мінфін публікує Газотека сайт, там можна порівняти по цінам, ввести свою адресу, і будь-які цінові пропозиції там вилазять, там 68 компаній є. І обрати, заключити з ними договір. Все. Якщо вони обирають річний тариф, вони далі до певного періоду, це до травня місяця, сплачуватимуть за тим тарифом. У них не буде жодних перерахунків, і це зекономить їм і час, і нерви, і в подальшому і гроші. Так. Ну, а якщо вони цього не зроблять, що буде? Вони будуть отримувати платіжки з місячним тарифом, тобто він може змінюватись. На вересень місяць у нас постачальник останньої надії дав 12 гривень за кубометр газу без ціни розподілу. Що буде в жовтні, невідомо. Можливо, і 20 буде, можливо, і 25. Тобто правила необхідно міняти, а українцям необхідно бути більш пильними. Так, треба бути відповідальними. Не потрібно чекати, що хтось за них щось зробить. Є варіанти, коли немає доступу до інтернету. Це, скажімо так, люди в сільській місцевості, вони мають звернутися за допомогою. От навіть бабусі, дідусі також, вони не дуже розуміються. Комусь може допомогти діти, онуки. Є такі, які самі там все можуть, а є такі, які не розуміють. Є, хто не розуміє, нехай звертаються. Якщо немає ні сусідів, які можуть допомогти, ні дітей. У нас, коли потім заповіт вступає в силу, діти одразу з'являються. Ну, це так, ремарка. Нехай зв'язуються з управлінням соціального захисту населення. Їм же хтось допомагає, їм приносять допомогу, про них хтось піклується. Нехай вони звернуться з проханням, будь ласка, мені допоможіть. Управління... Ще раз, пані Кристина, нагадайте, до якого терміну це необхідно зробити, дедлайни? Коли зручно. Чим раніше... Вже сьогодні, вже вчора, так? Так, і вчора, і сьогодні, і завтра. Чим раніше вони це зроблять, тим більше грошей вони зекономлять. Ну, а тепер поясніть ідеологію ринку газу, який в нас запустився з 1 серпня. Ринок газу, як у всіх цивілізованих... З нашими реаліями. Як у всіх цивілізованих країнах, має працювати ринок будь-у всьому. Це створює конкуренцію, це створює пропозиції, і відповідно до того, щоб стримати споживача або свого клієнта, ми маємо надати, перше, вигідну ціну, кращу якість, ну, ефективне обслуговування. Давайте сюди в комплекс візьмемо там кол-центри і повністю все це. В нормальних країнах воно працює нормально. Що ми спостерігали у нас? У нас помилкою, але це не те, над чим ще працюють, це відсутня достатня проінформованість людей. У нас інформували про вільний ринок газу лише тих осіб, хто звертався безпосередньо до газопостачальної компанії. Так, на сайтах органів місцевої влади, центральної влади була ця інформація. Але ж не всі кожного дня прибігають додому і читають, боже, а що ж у мене там нового в місті? Відсутня ось ця роз'яснювальна робота між органами центральної влади, органами місцевого самоврядування і кінцевим споживачем призвела ось до цього хаосу. Якщо б була нормальна інформаційна політика, роз'яснили, що люди... Ось у нас має працювати. Це для вас вже краще. Вам вигідніше не те, що вам нав'язали, а обрати самостійно постачальника. Якщо б ось це роз'яснення відбулось, то не було б таких проблем, які ми маємо зараз. Те ж саме і стосується, наприклад, показників лічильника. Не всі споживачі знають, що з 1 по 3 числа в місті Києві, з 1 по 5 числа в Полтавській області ви маєте передавати показники лічильників. Якщо ви до цієї дати не передасте, то тоді вам будуть нараховувати за середньомісячне споживання вашого домогосподарства. А потім, ой, чому ж у мене в платіжках так, якщо у мене менше? І починають штурмувати газопостачальні компанії, розбиратися, витрачати свій час, свої нерви, свої кошти. Ну, це та відповідальність, про яку ви вже казали. Так, що просто так само. На сайтах газопостачальних компаніях інформація повністю вся ця є. В які терміни потрібно подати. Те ж саме стосується гарячого водопостачання і опалення. Є чітко визначений період часу, за який ви маєте передати показники своїх лічильників і потім не бігати, не робити перерахунки.
Це зрозуміло. Пані Кристина, ви згадали вже Полтаву. У нас є коментар від народного депутата пана Кулініча з приводу ситуації у Полтавській області стосовно блакитного палива. Прошу. Я звертаюся до представника уряду на Погоджувальній раді, Олег Миколаївич, до вас я звертаюся, з негайною реакцією уряду по таким конкретним питанням. Це субвенція місцевим громадам для покриття різниці в тарифах, забезпечення юридичної можливості переходу бюджетних установ до постачальника останньої надії і вирішення питання середньорічного тарифу на газ для комунальних підприємств, який би не залежав від коливань ринку. Ну, що відбувається там, пані Кристино, ви вже неодноразово зауважували? Не тільки там, а, на жаль, і по всій території України. Що відбулося влітку? Скасувалось ПСО так само і для підприємств Теплокомуненерго. Це ті підприємства, які забезпечують наші з вами домівки централізованим опаленням. Зі скасуванням ПСО у нас так само ці підприємства всі абсолютно виходять на вільний ринок газу. Вони мають закуповувати газ за ринковими цінами. У нас тарифи розглядалися, коли на опалювальний період 18-го, 19-го, 20-го року, у нас закладені тарифи ще 16-го, 17-го і 18-го року. Там тарифи були від 4 до 5 гривень за 1 кубометр газу. Відповідно, якщо у нас підприємства виходять на ринок газу, вони змушені купувати газ за ринковими цінами. Тут у нас виникла проблема. Що робити? Люди в ті періоди сплачували набагато більше зараз, ніж було в тарифі. Зараз вони мають сплачувати ще більше. А підприємства Теплокомуненерго мають викуповувати об'єми газу, прописані в договорах, ще й наперед сплачувати аванс. А споживачі ж у нас сплачують за споживите попередній період. І ось тут у нас виникає повний хаос. Думали, гадали, що робити. Єдине, це було запропоновано для всіх підприємств Теплокомуненерго, НАК «Нафтогазом», тариф 7 гривень 42 копійки, ціна за кубометр газу з ПДВ без ціни розподілу. Угу. Плюс розподіл, і того ми маємо 9,20-9,50, в залежності від регіону, за один кубометр газу, який має стати в основу опалювального сезону. Угу. І де брати цю різницю, щоб не збільшити тарифи? Рішення не було. Воно наразі обробляється, обговорюється, напрацьовується. Меморандум ще у нас є Асоціацією міст України підписаний з вимогою якісь субвенції надати, наприклад, для органів місцевого самоврядування. Угу. Чому? Тому що під час відміни ПСО у нас ціноутворення НКРЕКП переклало на органи місцевого самоврядування. На громаду. І хто буде у нас винен, якщо зірветься опалювальний сезон? Чи подорожчі? Місцеві ради. І знову таки виникає питання. НКРЕКП переклало ці обов'язки на органи місцевого самоврядування. Чернівці підвищили вже, вони прийняли офіційно на 70% здорожчання опалення. Київ поки мовчить. Мер сказав, що підвищення для населення не буде, але буде підвищення для бізнесу. І вже є ці затверджені ціни. Нічого гарного вони не несуть, тому що наш бізнес так само потребує для виробництва товарів газ. Тобто ми вже отримали подорожчання товарів на товари широкого вжитку. Це те, що нам необхідно у повсякденному житті. Той же хліб, теж молоко і так далі. Не будемо углублятися в цю сферу, тут споживчий кошик піде. Що ми маємо на сьогодні? Зрозуміло, що воно все взаємопов'язане. На сьогодні ми маємо соціальну напругу в населенні. Наприклад, чернівці кажуть, чому я, проживаючи в Чернівцях, маю сплачувати на 70% більше, ніж в Запоріжжі. Це несправедливість, так. Чому? Мені що, переїжджати з Чернівців до Запоріжжя? На зиму. Одеса взагалі поки що мерія утримується від будь-яких коментарів. У них взагалі величезне питання, чи запустяться вони вчасно в опалювальний сезон і чи запустять вони його взагалі. А, так, там під зривом стоїть, так? Так, так. Там величезні проблеми. Потім, якщо ми беремо ось цей тариф за опалення, Київ офіційно... Є інформація на сайтах, надав 2100-2422 гривні, здається, за 1 гігакалорію
Тобто у нас в середньому вийде 50 гривень за 1 метр квадратний опалювальної площі. Частково Київрада вийшла з цього положення, вони ввели окремою графою як авансовий платіж. 10 гривень за метр опалювальної площі, які зарахуються на майбутній опалювальний сезон. Це коли влітку такі газові акції проходять? Ну, не газова акція, це як виняток, це, скажімо. Називає, це вирішили, як полегшити життя під час опалювального сезону киянам. Аби закупити наперед. І трошки зібрати грошей на газ. Ну, до речі, ви радите так робити? Людям зараз, от не бізнес, якщо а у людей є за що сплатити, наперед авансово можна сплачувати. Потім буде легше. Але якщо у людей немає чим сплатити, де їх брати? У нас, як показує досвід, опалювальний сезон проходить, накопичуються борги, і в літній період потім поступово люди, населення починає погашати свої борги за зиму. Це Гордієв вузол, розумієте, пані Кристина? Так, і ще у нас величезна проблема. Це тарифи лише просто, щоб запустити і подати тепло. А мережі потребують модернізації. Не те, що модернізації, повністю заміни труб. А це колосальні кошти. Це колосальні кошти, тому що у нас от мережі, як будували, наприклад, будинок в 70-му році, мережі заклали в тому ж році. Вони вже не придатні. І ось ці часткові ремонти латкові, вони не вирішують проблему. Вони просто навіть ще поглиблюють цю проблему. Тому що там порвалося, треба залатати, там порвало трубу, треба залатати і так далі. І це просто до безкінечності. Тому в уряді що скажуть з приводу модернізації? В уряді працюють. Мінрегіон розробляє варіанти, як можливо повністю забезпечити енергоефективність будинків. Ну це окремо. Це утеплення більше будинків, заміна там труб всередині будинків. Це якщо створено ОСББ, то тоді є компенсація, можна подавати заявки, розробляти проекти і так далі. Але це не стосується це теж більш про економію зовнішніх мереж, скажімо так. Це допоможе вашому окремому будинку просто по лічильнику зекономити трішки на опаленні. Але це не вирішує масово цю проблему. Угу. Тому зараз розробляється і знесення, варіанти знесення і відселення людей зі старого жилого фонду. Там йде не лише знесення будівництва нового, а повністю будівництво нових мікрорайонів. Це допоможе побудувати повністю нові комунікації. Відповідні ініціативи вже є у Кабінету міністрів? Є. На папері? Є. І по комітетам ходять, і експертні середовища, є міжгалузева експертна асоціація України, там, де повністю всі зібрані і управителі, і експерти житлово-комунальної сфери, і представники тих, хто розробляють і оновлюють, намагаються оновити державні будівельні норми. Тобто там така величезна, скажімо так, спілка ось цих фахівців, які все життя присвятили будівництву, мережам, управлінню жилим і нежилим фондом, і вони тісно співпрацюють з Мінрегіоном і намагаються розробити певні рішення. Пані Кристина, така ситуація з застарілими електромережами по всій Україні? Не лише електромережі. Не електромережі, так. Тепломережі, так. Галузь. Так, так. Є міста, де краще, є міста, де набагато гірше. Це. І місцеві ради самостійно не можуть це питання вирішити, ну, за свій кошт. Не можуть, і, чесно кажучи, навіть якщо б у них були ці кошти, доведеться з якоюсь іншою програмою брати ці кошти і пускати туди. Ну, ми ж не можемо не забезпечити, наприклад, дитячий садочок чи школу харчуванням тільки тому, що ми будемо тут змінювати трубу. Ні. Єдиний вихід, але він так само негативний, скажімо, поганий, це брати кредити на модернізацію. Ну, недавно мер Києва взяв 140 мільйонів євро на реконструкцію і модернізацію ТЕЦ в місті Києві. Що на виході ми матимемо, ми побачимо з тим, як освоїть ці кошти. Але ж це кредитні кошти, їх потрібно буде повертати. А які строки освоєння цих коштів? 140 мільйонів євро – це дуже багато. Чесно, ще детальну інформацію я не бачила, але планово вони планують модернізувати ТЕЦ 5-6. 5-6 років. Я так зрозуміла, що енергоефективність вона не зарадить. Це будуть якісь такі точкові, про які це точкові, це комплексно не вирішує проблему. Потрібне комплексне вирішення. Чому? Тому що 30 років після незалежності, от у нас ніхто не займався
цими питаннями. Тому що це величезне питання, це такі питання, які викликають суспільно обурення, незадоволення. Не те, що обурення, а Тобто вони викликають те, що долучати суспільство до вирішення цих. Незадоволення. Угу. Незадоволення. Ти виходиш зі свого під'їзду, бачиш розриті комунікації. Тобі це не подобається. І у людей починається спрацьовувати. Вони постійно щось ремонтують, до ладу точно не доводять. А ще, не дай Боже, мене хочуть тут відселити, і я буду як Войцехівський. Немає довіри. У людей немає довіри. Де гарантія того, що їх виселять і, типу, збудують новий будинок? Коли це буде, через скільки і яка це буде площа? Спочатку потрібно збудувати, показати, що ось сюди ви можете заїхати. Тут з комунікаціями все гаразд, а не так, як у нас зараз новобудові. У нас зараз є новобудови набагато в гіршому стані їхні комунікації, ніж хрущівка, збудована в 65-му році. Це точно, я живу у сучасному житловому комплексі, а поряд зі мною постійно роблять якісь ремонтні роботи. Переривають той асфальт, тобто це якісь незручні ситуації, дуже часто. От, і тут ми повертаємось до проблеми з ДАБІ, яке вже ліквідовано, і так далі. Це таке ціпок, ланцюг, комплекс, клубок величезних проблем, які потрібно розплутувати поступово. Але ж він все більше і комплексно. І чим далі у нас плине час, тим більше проблем накопичується. Тому працюють наразі, розробляють варіанти, погоджують. Тут же ще у нас є, якщо ми розробили там, наприклад, один проект, деякі підпункти можуть суперечити діючому законодавству. Треба передивлятися його і так далі, оце іти. Реально 30 людей з міжгалузевої експертної асоціації, вони над цим працюють щодня. Вже півтора роки, точно. Просто щодня. Я думаю, що до якогось рішення дійдуть і принаймні хоча приймуть проєкт нового житлового кодексу. До якогось рішення. Хочеться, аби це рішення вже було ухвалене, воно було ефективним, пані Кристино. Дуже хочеться. Але хоча б треба оновити житловий кодекс. Проєкт є, його обговорили. Сподіваюся, що приймуть. Кристина Нено, експерт в сфері ЖКГ, була з нами. Друзі, вам дякую за вашу увагу, дякую за те, що були з нами в цьому ефірі. Нагадую, що до нас можна долучитися на цифрових платформах в Ютубі та Фейсбуці. Переходьте за посиланням, долучайтеся, ми раді кожному з вас і дякуємо за вашу увагу. До зустрічі.